рішення виконавчого комітету Смілянської міської ради. З 1 липня в нашому місті збільшені тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. У відповідності до порядку формування даних тарифів, який цей порядок затверджений постановою Кабінету міністрів за номером 869 від 1 червня 2019 року, витрати формування даного тарифу, даних тарифів включені тільки до межі внутрішньобудинкової мережі. Це означає, що витрати, які несе підприємство відділ збуту в багатоквартирних будинках, до даного тарифу не включені. У відповідності до закону про житлово-комунальні послуги від 9 листопада 2017 року номер 2189 були пораховані, були вибрані перелік витрат, які несе наше підприємство, розрахована вартість цих послуг і в відповідності до наказу по підприємству була визначена плата за абонентське обслуговування для споживачів послуг централізованого водопостачання та водовідведення, що надаються у багатоквартирних будинках, у розмірі 10 гривень 14 копійок на один абонентський рахунок, тобто на одну квартиру. Дана інформація була розміщена паралельно із об'явою про збільшення тарифів у газеті «Сміла» за номером газета, значить, від 24.06.2020 року за номером 26. Якщо ви знаєте, в травні 2019 року введено в дію цей закон, який називається житлово-комунальні послуги. Оцим законом законодавець зробив нову модель взаємовідносин між виробниками, надавачами комунальних послуг та споживачами. Введена нова категорія для споживачів, які отримують ці послуги за індивідуальними договорами, введена плата за абонентське обслуговування. Дослівно, платіж, який споживач сплачує виконавцю комунальних послуг за індивідуальним договором про надання комунальних послуг у багатоквартирному будинку, знову ж таки, крім послуг постачання та розподілу природного газу та електричної енергії, для відшкодування витрат виконавця, пов'язаних з укладенням договору про надання послуг, здійснення розподілу спожитих послуг між споживачами, стягнення плати та інших випадків. Тобто цієї категорії раніше не було. Знову ж таки, цим законом, на підставі цього закону Кабінетом міністрів України, якщо ви пам'ятаєте 890 постанову, введено 5 типів типових договорів між споживачами. В тих випадках, коли споживачі не уклали колективний договір, а колективний договір вправі укласти, як ви знаєте, або об'єднання, чи асоціація, або управитель, вважається, що споживачі уклали індивідуальні договори. На ці випадки розповсюджується застосування абонентської плати. Далі. Граничний розмір плати за абонентське обслуговування встановлює Кабінет міністрів України. 21 серпня 2019 року постановою 808 Кабінет міністрів ввів спеціальну методику, за якою розраховується граничний розмір плати на абонентське обслуговування. Згідно дефініції даної постанови, не передбачено повноважень органу місцевого самоврядування щодо встановлення плати на абонентське обслуговування. Вони встановлюються виробником, в кожному випадку індивідуально. Він не розповсюджується на споживачів, які проживають фактично в приватному секторі. Там, де багатоквартирний житловий будинок, де збільшений обсяг навантаження на абонентську службу, де збільшений обсяг послуг, на ці послуги дана норма застосовується. Але якщо, наприклад, споживачі уклали колективний договір і оці всі послуги, розподіл комунальних послуг бере на себе ОСББ або управитель, тоді вона не нараховується. Знову ж таки, зараз в Верховній Раді, я ще не доказав, в Верховній Раді на друге читання підготовлюється проект зміни до цього закону про житлово-комунальні послуги, і плата за повірку приладів обліку буде теж входити до плати за абонентське обслуговування. Тобто фактично з дня на день ця норма буде введена в дію.
Далі. Розрахунок. Тепер особливості цього закону. Якщо раніше, ви пам'ятаєте, попереджали за два дні про введення нового тарифу, так? То зараз підхід законодавця змінився. Відбувається все постфактум. Після прийняття рішення про введення нового тарифу, тоді вже повідомляється споживача. Це зовсім різні категорії. Попереджається, я вас попереджаю про щось, і повідомляю, між іншим. Тобто змінився сам підхід держави до цих послуг. Також, на що я прошу звернути увагу, безпосередньо в цьому законі стаття 14 виділено. Плата за абонентське обслуговування – це окрема плата, окремий платіж. Тарифи озвучуються, приймаються. Постанова Кабінету міністрів номер 869 від 1 червня 2019 року про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на комунальні послуги. Але це не тариф, це зовсім інша категорія. Ніякого відношення до цієї постанови вона не має. Так як тарифи затверджуються органами місцевого самоврядування, а законодавством передбачено, що абонентська плата затверджується кожним виробником самостійно, лише визначається гранічна межа, за межею якої виробник не може вийти в визначення абонентської плати. Ми вважаємо, що в даному випадку 22 червня 2020 року попередній керівник комунального підприємства «Водгео», діючи в межах своєї компетенції та дотримуючись вимог чинного законодавства, затвердив дану плату за абонентське обслуговування, яка значно менше, підкреслюю, наголошую, значно менше тої межі, яку допускає Кабінет міністрів у постанові 808, ми вважаємо, що підстав для скасування даного наказу немає. Крім того, прошу знову ж таки звернути увагу на даний закон. Якщо послуга споживачу надається і вона ним споживається, він повинен за неї заплатити. І тому я вважаю, що... Це було все правильно, якби ви були не комунальним підприємством. А так як ви комунальне підприємство, то ви повинні виконувати волю власника, тобто громади, і питати дозвіл на виконання і встановлення тарифів. Були ви приватним підприємством, без проблем, тут би ніхто нічого не робив. Це подождіть. Друге. Де межа, де ви вважаєте розмежування подачі води? Яка точка розмежування на багатоквартирний будинок? Фундамент. А чому лічильники тоді стоять у вас не там? Тоді ви повинні перенести лічильники кожної квартири до фундамента. Ні, почекайте. Межа розмежування подачі – це лічильник. Ні, шановний пане депутат, хвилиночку, одну хвилиночку. Ми не можемо з кожної квартири перенести лічильники до фундаменту. Тоді ви не маєте права встановлювати такі тарифи, якщо ви не можете перенести лічильники. От послухайте. Подождіть. Я розумію, що ви хочете чути тільки себе. Да. Третє. Послухайте, не треба нам часу займати. І третє. Коли ви повернете в бюджет послугу, як вам надали в місцевому бюджеті? Нема що вертати, бо це все, цих питань немає. Чи правління житлово-комунального господарства розійшло усім головам ОСББ роз'яснення з цього питання від Міністерства регіонального розвитку? Всім головам ОСББ розійшлем, щоб вони... Ну, якщо час на питання.